Дарунки від 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади ДШВ Збройних сил України. Презенти підготували пілоти і вручили їх росіянам. І потім ми поговоримо про те, як ми будемо допомагати цим прекрасним воїнам. Саме ті військові, яким ми допомагаємо, яким оголосили акцію «Різдвяні пташки», яку ініціював отець Роман Гром, якщо отець Роман є з нами на зв'язку. Акція триває від початку Різдва. Богдан. Так. Включення. А, є. Христос народився? Є. Славімо Його. Бачите, ми так... бо ви нас знову в дорозі злапали. Та, бо ви такі, ви як пташки літаєте. Отець Роман... Мусимо. Так, вітаю вас із Різдвом Христовим і з Новим Роком. І ми разом, як то кажуть, в одній упряжці збираємо на різдвяні пташки. Поділіться і похваліться проміжними результатами нашої акції. Так, дякуємо за запрошення, за підтримку медійну, інформаційну. Ми на даний момент ми вже маємо більше 2,5 мільйонів гривень на різдвяні пташки. Тобто, ну і ще, і це ще не кінець, бо ще багато, ну доволі велика частина вертепів і колят, вони є ще не поскидали гроші за різних причин, що хтось ще просто до того не дійшов, хтось ще колядує далі, так і тому ми надіємося, що ця сума буде ще більша. Ну і чим більша сума, тим більше пташок для наших військових, і тим більше, дасть Бог, збережних життів і, ну, пришвидшення перемоги, можливо, це вже заголосно казати, але, тобто, справді є надія, якщо буде збережені життя воїна ближче. Так, щось... А, є зв'язок. Отець Роман, скажіть, як вас буде, як ви плануєте завершити цю акцію? Як вона буде завершена? І чи зберуться всі колядники в одному місці? І чи як будуть підведені підсумки різдвяних пташок? Так, дякую. Ми плануємо так зробити. Це планується робити 13 січня. З'їзд всіх наших вертепів і коляд. На якому ми плануємо також встановляти рекорд України по виконанню коляди найбільшою кількістю вертепів. Отак воно має виглядати. Зараз є наших учасників, це не тільки вертепи, а й коляди, тобто, ну, організації, так, які організувалися для того, щоб колядувати, то в нас є скільки зараз більше? Тут складно підрахувати, тому приблизно. Що 170 більше. Десь більше 170 учасників. Тому що також є ще просто колективи, наприклад, колективи такої-то школи, або колективи такої-то організації, які от просто своїм колективом долучилися. Так, і ми їх всіх запрошуємо, так, вони приїжджають з тими зірками, якими колядували, ці всі зірки будуть в одному місці, так, і з цими зірками приїжджаємо, ми колядуємо, трошки відпочиваємо, надіємося, що також мають приїхати якісь, ну, можна сказати так, наші гості, артисти, які привітають дітей, бо тут вони будуть головними на цьому святі, на цьому з'їзді, бо вони зробили від себе пожертву, вони зробили від себе великий вклад, що пішли, колядували, а найголовніше, що вони об'єдналися і довірилися. Тобто це є найбільше. От, і тому ми будемо таким чином пробувати робити це свято 13 січня.
Так, ви ще скажіть, де, тому що я ж то знаю, а наші глядачі не знають. Не скажу. Не скажете? Ще не скажу. Скажу. Насправді, Так. ми ще самі до кінця не знаємо, бо це залежить від погоди, але поки що ми ще локацію не повідомляємо. Так, скажіть ще, дивіться, от знову ж таки, користуючись нагодою, в нас зараз виведений на екран QR-код, там є банка, наскільки зібрано 49 445 на даний момент, всіх наших глядачів я агітую, щоб скидали на банку, або ж долучалися в той спосіб, який пропонує ця ініціатива, іти в коляду, бо ще третій праздник, то ще можна колядувати, вітак до стрітення, можна. Ще можна колядувати, а колядувати на ЗСУ – це взагалі богоугодна справа, можна і цілий рік ходити в коляду і збирати гроші. Як ще можна долучитися, чи ще не пізно, чи є ваші зірки, чи можуть ще якось колядники долучитися? Так, ну дивіться, ще зірок, чесно кажучи, вже очевидно, що немає, бо були такі вже в нас приклади, що до мене дзвонили там священники, чи просто люди дзвонили, говорили, що ми зараз, наприклад, ми спочатку не брали зірку, але зараз ми заколядували, маємо кошти, хочемо на цю акцію переслати ці кошти. І ми казали, окей, добре, давайте тоді ми вам перейшлемо зірку натомість, або приїдете на з'їзд наш, і тоді ви отримаєте зірку. Так само ми вам дамо зірку, як кожному учаснику, але зірки в нас вже, здається, закінчуються дуже так стрімко. Тому, ну, я точно, ми вже не встигнемо ще виготовити зірку, але, тобто, долучитися, бо найголовніше, зірка, ми розуміємо, це важливо, але найважливіше – це донат для наших військових, тому таким чином можна долучитися, є реквізити, є банка, на яку можна перераховувати кошти. Ми зразу на наших сторінках пташок, ми зразу оновлюємо постійну інформацію, скільки зайшло грошей, від кого, який баланс, і показує, що ми всі рухаємося. Так, скажіть ще просто на завершення, скажіть, чи ви задоволені результатом на даний момент? Людьми. Так, каже Наталя, що ми людьми задоволені. Так, результат чим більше, тим краще. Я думаю, що ми десь так вже після цього, особливо з Наталею, бо дуже багато приділяємо на це часу і ресурсу. Якщо вже після 13-го трошки відійдемо, так, то тоді вже зможемо сказати, так, ми справді задоволені, і усвідомити це. Я це розумію зараз, але усвідомити, пережити, то десь буде трошки пізніше. Ясно. Ну тоді ми з вами побачимося. До зустрічі там, в тому місці, про яке ви сьогодні не говорите. 13 січня обов'язково, а я особисто задоволена, і наша команда задоволена тією сумою, яку ви озвучили, навіть те, що з'являється в нас на екрані. Так що хай вам Бог помагає, веселих свят досвятковувати, і все, разом до перемоги. Христос народився. Разом до